Пані та панове, мене звати Лоренс Келлер. Для мене велика честь бути головою Міжнародного товариства імені Черчилля. Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут. Дякую президенту, прем'єр-міністру від імені міжнародної організації імені Черчилля. Ми зібралися тут для того, щоб віддати шану президенту Володимиру Зеленському. Але я хотів би подякувати також і родині Черчилля, Рендольфу Черчиллю, іншим членам родини, які передають свої вітання, але не могли сьогодні до нас приєднатися. Я хотів би подякувати за постійну підтримку нашої організації, за підтримку тих цінностей, які ми сповідуємо. Ми також хотіли би подякувати прем'єр-міністру і його команді за те, що ви організували цю подію сьогодні, і за ту постійну допомогу, яку надає прем'єр-міністр нашому товариству. Я хотів би також подякувати Вадиму Пристайку, послу України, робота якого для українських людей в Британії викликає захоплення. Ми часто чуємо про події, які змінюють хід історії. Останнім часом вони трапляються занадто часто. І деколи події, які здаються дуже важливими, з часом ідуть в забуття. Тому може постати питання, що робить подію ключовою для історії. Причин може бути багато, але в першу чергу це здатність надихати, здатність подолати речі, які здаються непоборними, стійкість, незважаючи ні на що. У відповідь на захоплення України і Європи, яке ми сьогодні бачимо, ми побачили прояв цього фактору, якого ми не бачили ще з часів Черчилля 80 років тому. Президент Зеленський, дуже подібно як Черчилль, чітко все бачив, попереджав, зробив те, що треба було зробити, і його відданість фундаментальних принципам, його відповідь на невідкладні речі, його відданість спасає його країну і дає можливість Європі зрозуміти, хто ми і що ми. Він стоїть за свободу і демократію, і це надихає всіх нас. Черчилль колись сказав, що коли ти погоджуєшся з тим, що ти не будеш захищати свої права проти агресії, то потім починаються безкінечні вимоги і пригнічення, пригноблення, які приходиться приймати. Президент Зеленський це зрозумів. Він почав діяти без вагань. І в цьому процесі він перенаправив хвилі війни на користь своєї держави. Знову в облозі демократія в Європі. І знову тиранія загрожує нам. І знову через лідерські навики неочікуваного лідера даємо відсіч цій загрозі. Президент Зеленський, так само як Черчилль, показав, що агресії не можна дозволяти досягати свого. І треба захищати права людей на свій спосіб життя. Це основний приклад тої демократії, за яку боровся Черчилль, коли він надихнув свободолюбивих людей усього світу в часі Другої світової війни. Я хочу також відзначити важливу роль, вирішальну роль, яку зіграла Британія під керівництвом свого прем'єр-міністра. Пан Джонсон зрозумів, що обов'язок Британії бути достатньо сильною, щоб зробити все можливе для того, щоб стримати агресора, для того, щоб включитися і виграти боротьбу ідей, як робив це Черчилль, через стійкість президента Зеленського і через допомогу прем'єр-міністра нашого. Україна зберегла найважливіше – це свободу, яку вона зможе передати наступним поколінням українцям. Але основна слава війни в перемозі і те, що зараз відбувається в Україні – це трагедія. В цій
нашій організації, ми не романтизуємо вашу боротьбу, пане президенте. Ми з часів створення 66-го року ми віддаємо шану Вінстону Черчиллю і тих принципів, за яких він стояв: свобода, справедливість, честь, обов'язок, милосердя і завжди хоробрість. Наше товариство було створено для того, щоб вшанувати ці цінності, але ви, пане президенте, ви і український народ насправді уособили ці цінності. Герой війни, на честь якого ми вас сьогодні нагороджуємо, дійсно сказав би, що те, з чим ви стикнулися, дуже подібно то, з чим мав справу він. Наше товариство і наш народ підтримує, вітає вас з гаслом «Слава Україні!». Дуже дякую, Лоренс. Пане президенте, ваша високоповажність, посол України, дуже приємно всіх вас бачити, всіх гостей. 4 години ранку 24 лютого 22 року мені подзвонили ви, пане Володимире, і сказали, що відбулося неймовірне безумство. Російські танки перетнули кордон незалежної суверенної країни в Європі, і крилаті ракети почали розриватися по всій Україні. І в цей момент надзвичайної кризи ви пройшли випробування на лідерство, так само, як Вінстон Черчилль в 40-му році. Коли почалася блискавична атака росіян на Київ, ви знали, що ви є основною ціллю їхнього нападу, і ви знали, що ДРГ за вами полюють, і ви могли б залишити Київ. Ви могли сказати, і було б дуже важко суперечити, що виживання української держави вимагає, щоб вижив український президент. Але, звичайно, Володимира, ви цього не зробили. Ви вирішили залишитися у Києві серед своїх людей, так само, як і Черчилль у 40-му році залишився в Лондоні. І коли один з лідерів вам запропонував вивезти вас з України, ви сказали, що нам мені потрібна зброя, а не щоб мене вивезли. І я думаю, щоб Черчилль тільки привітав би вас за ці слова, і, може, і прослюзився. Він часто це робив просто через ту відвагу, морально-фізичну відвагу, яку ви показували в ті тижні. Мені хотілося б думати, що коли українська трагедія стала причиною величезної підтримки, коли десятки країн підтримують ваші збройні сили, коли виділяли і зброю, і 3/4 членів ООН проголосували про засудження російської агресії, я думаю, що по-іншому не могло бути, тому що ніколи ще в міжнародній практиці за мого життя не було так чітко зрозуміло, де правда, а де неправда, де добро, де зло. Але насправді могло бути по-іншому, могла бути інша реакція. І ця хвиля глобальної солідарності в значній мірі було згенеровано вашим особистим словом того, як ви представили справу, за яку ви боретеся. Ваш добрий гумор, ваші слова зворушили мільйони. І вашій боротьбі проти варварства ви стали символом героїзму українського народу. Ви звернулися до стількох парламентів, що я вже втратив лічбу цього. І обидві фракції парламенту, стоючи, вам аплодували. Навіть Черчилль би вам позаздрив. І я собі уявляю, що Черчилль, дух Черчилля разом з вами допомагає вам, деколи може палкою підштовхнути, коли треба. І, напевно, дивується, наскільки ви можете протистояти цій небезпеці. Те, що він дуже добре сам розумів, мені здається. І, як і Черчилль, ви зрозуміли, що ви не один лев. Український народ є левом. А ви
Ваше завдання – бути голосом лева, його риканням, голосом проти тиранії, за добро проти зла, за світло проти темряви. І ви стали таким левовим голосом. І саме тому дуже пощастило, що ви саме були на посаді президента в ці кризові часи для України і для світу. І як натхнення вашим лідерством, я знаю, що не тільки Україна може виграти, вона обов'язково виграє. Коли цей день прийде, він прийде, Україна стане і займе своє місце серед незалежних і суверенних держав. Дуже дякую, Володимир, за все, що ви зробили. Слава Україні! Слава Україні! Фізично ми не разом, але я хочу передати вам цю нагороду. Сподіваюся, що ви бачите її, тримаю в руках. Передаю пану послу. Дякую дуже за вашу роботу. Друже Борисе, шановні члени товариства Черчилля, шановні учасники української збірної Warrior Games, я знаю, що ви також там присутні, дорогі гості. Це надзвичайна честь для мене отримати сьогодні таку нагороду за лідерство. І отримуючи її, дуже доречно згадати одні з найвідоміших слів Уінстона Черчилля, які були сказані ним 8 травня 1945 року по завершенню війни у Європі. My dear friends, this is your hour. This is not victory of a party or of any class. It's a victory of the great British nation as a whole. І зараз я можу цілком справедливо сказати, що ця нагорода не тільки для мене і відображає не лише мої зусилля, її не було б без нас всіх. Її б не було б без 160 українських воїнів, яким присвоєно звання Герой України за час від 24 лютого. Її не було б без більш ніж 24 тисяч українців і українок, які відзначені нашими державними нагородами за хоробрість в боях проти російської терористичної навали. Ця нагорода була б неможливою, якби увесь український народ не піднявся би для захисту свободи від нападу тиранії, як це зараз сказав Борис, тиранії, яка намагається повернути нас до найгіршого, що відбувалося у 20 столітті і що було б тоді переможна завдяки, зокрема, фактору Черчилля. Але не тільки це все відображається зараз. Варто сказати ще дещо. Українці та європейська історія завжди пам'ятатимуть тих, хто, не вагаючись, прийшов на допомогу нашому народу і самі ідеї свободи. Звертаючись до лондонців, які святкували перемогу, Уінстон Черчилль згадав про те, що Британія протягом цілого року залишалась наодинці проти найбільшої воєнної сили того часу і не вийшла з битви, не підкорилась, а створила приклад для усіх народів, які воюють проти тиранії. І приклад того, що перемога можлива, якщо пам'ятаєш, що таке честь, і не відступаєш від своїх принципів. Коли ми будемо святкувати нашу перемогу, а це обов'язково буде, ми зможемо сказати, на щастя, трохи не так, як сказав сер Черчилль, бо Україна не залишилась наодинці після 24 лютого. З нами були ті, хто нам допомагав, хто пам'ятав у найгірший час, що таке честь, і хто had no thought of quitting the struggle. І я кажу зараз про тебе, Борис. Про тебе. Ця нагорода також твоя. Це проявилось наше спільне лідерство українців, британців та усіх, хто ніколи не віддасть свободу якимось там тиранам, яку б зброю вони не використовували проти нас. Ціна свободи надзвичайно висока, але все ж таки вона незрівнянно
вище для тих, хто її віддав і намагається повернути, ніж для тих, хто захищає її всіма силами. Ми захищаємо, ми боремось, так само, як і у час жахливих випробувань 20-го століття. Так само, як і тоді, зараз фактор особистого лідерства має вирішальне значення. Лідерство на полі бою, лідери в допомозі діючій армії, лідерство в міжнародних відносинах. І хоча ставка в цій війні інша, вона не менш висока, ніж 80 років тому. За що ми боремось зараз? Не просто за землю, хоча і за неї, звісно. Не просто за людські права чи права одного народу, українців, жити незалежно, хоча і за них, звісно. Не просто за свободу в Європі чи всюди на кордонах Росії, хоча і вони будуть гарантовані як наслідок нашої перемоги. Ми разом боремось за те, щоб війна більше ніколи не розглядалася будь-яким агресором як засіб. Засіб досягнення загарбницьких цілей. І, можливо, вперше в історії людства ми здатні зараз показати усім в світі і надовго, що демократії, об'єднавшись, можуть зупинити будь-яку тиранію, навіть якщо спочатку здається, що у неї необмежені ресурси для агресії. Але це може стати реальністю тільки, якщо Росія програє на полі бою в Україні. Саме тому треба продовжувати постачання сучасної ефективної зброї нашій державі в достатньому обсязі, щоб остаточно зламати наступальний потенціал російської тиранії. Треба посилювати санкції проти Росії і застосовувати її проти усіх. Усіх, хто здійснює терор чи допомагає йому. І треба залучати більше народів до нашої коаліції захисту свободи. І особливо тих, проти кого Росія у 21 столітті вирішила застосувати один з найстрашніших видів зброї – голод. Штучний голод. Демократії світу здатні зупинити будь-яку тиранію. Ми здатні зупинити будь-яке зло, яке загрожує нашій свободі. Тільки спільного лідерства усього вільного світу може вистачити для цього. І має вистачити і терпіння. Терпіння на шляху до перемоги. Ніхто не знає сьогодні, скільки часу і зусиль знадобиться, щоб дійти до неї. Однак перемога варта того, щоб дійти. І стане нашою спільною з вами історією. Такою ж видатною, що нас з вами цитуватимуть згодом так само, як ми зараз цитуємо сера Черчилля. Я дякую вам за увагу. Дякую за нагороду. Нагороду народу України. Слава Україні! Hope to see you again soon, and thank you everybody very much for coming. It's great to see you all here this morning. Thank you.